Шановні друзі, всім доброго дня. Сьогодні на цьому відео ми нічого готувати не будемо, так як ми вже приготували. Ось зараз будемо обідати. До нас в гості зараз прийде наші найрідніші кумов'я. І тому ми трішечки приготували невеличкий такий обід. В першу чергу в нас буде справжня грибна поліська юшка. До речі, рецепт цієї страви ви можете подивитися в коментарях або в описі під даним відео. Далі в нас є овочевий салат. Петрушка та цибулька, яку ми вже в цьому році виросли самотужки. Далі в нас є наше українське справжнє сало з цибулею. Пельмені та хінкалі, які ми, звісно, купили в магазині, де продаються напівфабрикати. Ось так загалом виглядатиме наш обідній стіл. В коментарях можете описувати, як обідаєте з друзями та рідними ви. Ну, і звісно ж, дякуємо нашим хлопцям, хлопцям зі Збройних сил, які сьогодні боронять нашу державу, нашу країну, за те, що ми маємо сьогодні можливість зібратися за святковим столом. Дякую вам, хлопці. Україна понад усе. Слава Україні! Я забуду про свою Марічку. Ніщо мене не цікавить, я собі